У різні боки розліталися машини на столичній дорозі. На правому березі сталася аварія, причини якої так і не змогли пояснити її учасники. Обидва водії у шоковому стані. Неговіркою виявилася і пасажирка наш Володимир Мельник. Під час рейду джедая відтворив крок за кроком перебіг того пекельного зіткнення. І переконаний, те, що людям вдалося вижити в аварії – це справжнє диво. Цей чоловік мало не став, хай і мимовільним, але вбивцею. Кілька слів розкажи. Ну, не зараз, извините. Зовні чоловік цілком тверезий, але явно в шоковому стані. Водій цього Kia мчав від проспекту Перемоги прямою як стріла нещодавно відремонтованою вулицею Туполєва. Але безпечно проминути перехрестя з вулицею Салютною йому не вдалося. Саме в цю мить його вклепав керманич Фольца. Обставини ми дізнаємося не від водія винуватця, а від копів. Водій цього «Фольксвагена» також рухався вулицею Туполєва у зустрічному напрямку і вирішив повернути ліворуч на вулицю Салютну, але не пропустив зустрічне «Кіа», внаслідок чого відбулося зіткнення. І зафутболив того на газон, влучивши в переднє ліве колесо. Вилетівши на узбіччя, «Кіа» дивом не налетів на величезний камінь, пройшовши від нього менше, ніж за метр. Також авто не врізалося у масивну металеву опору бігборда праворуч. І в не менш міцне дерево ліворуч, лише пом'явши об нього вже досить розбитий водійський бік. Водієві найбільше й дісталося. В нього струс мозку і попередньо зламана ключиця. Вагітна дружина, що сиділа поруч, отримала численні забої. Трирічний малюк був ззаду в автокріслі. Він відбувся синцями та стресом. Горе-водій, зрештою вийшовши з поліцейського авто, пояснити, чому фактично пішов на таран, відмовляється, хоча й обіцяв. Очевидно, послухався дружину. Ще не буду. А? Вообще не буду. А, ну, ваша провина в цій ситуації, чи ні, просто скажіть? Ні, значить, ні. Втім, запитання це, скоріш, риторичне. Сумнівів у провині молодого чоловіка не мають ані патрульні, ані слідчі.